На закриття 77-го сезону Закарпатський академічний обласний український муздрамтеатр імені братів Шерегієв 9 липня покаже виставу номер 13 за п'єсою Рея Куні «Він, вона, вікно, небіжчик». На театральні підмостки повертається актор, заслужений артист України Степан Барабаш. А з ним разом вперше в цій виставі гратиме акторка Дар'я Горшкова у ролі Джейн. Початок о 18:00. Це дуже така популярна п'єса. В Україні її дуже багато театрів використовують. Така у нас дуже відома комедія. Закарпатці її просто обожнюють. Але ще не менш така важлива подія, що наш заслужений артист, мій друг, товариш Степан Барабаш, він вертається на сцену, тому що взимку у нього стався інфаркт, він довгий час лікувався, потім реабілітація. І, власне, тепер він виходить на сцену, і це буде дуже приємно. Всі ми цього дуже довго чекали. І також хочу сказати, що наша провідна актриса Дар'я Горшкова також виходить в новому амплуа. Тому це буде цікаво. Я запрошую всіх глядачів насолодитися таким неймовірним творчим поєднанням цих двох хороших акторів. А зранку ж 9 липня о 12:00 для юних глядачів театр покаже музичну виставу «Велике жабеня». Придбати квитки на всі вистави можна у касі театру або на сайті concert.ua.